Так, доброго дня, і ми онлайн. Ми продовжуємо наш проєкт «Знати час» з центру Шептицького. І сьогодні говоримо про перейменування вулиць у Львові. І наскільки це є загалом у часі. І говоритимемо з двома чудесними моїми приятелями, з Тарасом Радом, політологом, керівником проєктів громадської мережі «Опора». Тарасе, привіт! Привіт! І літературознавцем Данилом Ільницьким. Данило, вітаю. Вітання. Привіт. Хлопці, давайте почнемо з того, як народилася ця ідея. І коли це було? Отже, коли народилася ініціатива перейменування вулиць у Львові? Кому відповідати? Я можу сказати. Клас. Я можу сказати. Це дуже цікавий момент, бо власне, вперше, напевно, це сталося в Ужгороді в часі цієї війни, яка, власне, розпочалася 24 лютого. Відомий письменник, громадський діяч, літературний діяч Андрій Любка написав про те, що в їхньому місті, власне, він живе в Ужгороді, є така ініціатива, так, вони хочуть дерусифікувати ужгородські вулиці. Мені здавалося, що ще перед Ужгородом або одразу після того у Львові з'явиться низка ініціатив схожих, і брати участь в таких ініціативних поданнях точно будемо не ми з Тарасом та з Ігорем Петрієм та іншими колегами. Так що до цього знайдеться надто багато інших активних молодих чи немолодих людей. Але ми бачимо, що, власне, бачили, що публіка мовчить, попри те, що триває війна, і якби така ініціатива є однією з важливих ініціатив в часі війни, ніхто нічого не робить. Тоді, власне, ми з Тарасом і з Ігорем списалися публічно в Фейсбуці щодо того, що, можливо, спробуємо підготувати таке подання, хоча до того схожою діяльністю ми не займалися, хоча, зрештою, не є далеким від цієї тематики. Так? Ми, власне, створили таку ініціативну групу, до якої також долучився відомий літературознавець, громадський діяч, директор Дому Франка Богдан Холос, а також двоє наших молодших колег, громадських активістів, двоє Олегів, так, Олег Басистюк і Олег Цюбка, які паралельно з нами теж утворили ініціативну групу, і ми врешті об'єднали свої зусилля, подавши до, власне, скерувавши до Львівської міської ради відповідне подання, яке складалося з тексту обґрунтування, яке в процесі підготовки зазнавало теж певних модифікацій, дискусій, обговорень, так, де з точки зору того, що триває на даному етапі повномасштабна велика агресивна війна. Ця дерусифікація просто є неминуче необхідна. Пізніше було подано такий орієнтовний попередній перелік вулиць, які ми пропонуємо перейменувати, от, і з невеличкими такими довідками, обґрунтуваннями. І також ми підготували свою версію пропозицій щодо нових найменувань, але ми їх відклали на потім вже до того, коли, власне, до того дійде діло, тому що обговорення нових найменувань, очевидно, найскладніший період цієї історії, і треба зберігати поетапність і спокій. Тарасе, скажи, будь ласка, до тебе питання як до політолога. Чому це є зараз на часі? Невже в нас немає, можуть нам заперечити, невже хіба в нас немає більш нагальних якихось занять? Чому це є на часі? Мені здається, що це питання навіть перезріло, ніж дозріло. І, власне, через те, що в попередні роки завжди було можливо відповісти, що це не на часі, і за цим слідувало ще ряд аргументів на зразок. Невже нема на що потратити коштів? А що це змінить? А що від цього ми почнемо жити краще? Ну і цілий ряд достатньо очевидних аргументів, які у випадку таких ініціатив появляються десь чи в коментарях, чи в опонентів, коли ти з такою думкою виходив. Але насправді треба розуміти, що ми вже на етапі фактично завершення, можемо це так трактувати, бо і ми говоримо зараз про Львів, як, я б не сказав, може, зразковий, але явно кращий приклад ситуації деколонізації міського простору в Україні. І, власне, здається, оця ініціатива, яка реалізовується сьогодні, вона так чи інакше має фіналізувати цей процес, який розпочався ще на початку 90-х років, коли було перейменовано більше як 500
топонімів місті. І, власне, тоді були перейменовані найбільш одіозні, найбільш агресивні, шовіністичні і ворожі, і нігілістичні по відношенню до української історії і культури топоніми. А сьогодні в нас залишились, називаємо так, умовно нейтральні, так, які не для кожного львів'янина пересічного, ну, викликають якісь заперечення. Так? Чому? Тому що ми всі ходили в школу, в університет, ми росли з цими прізвищами, ми їх читали в книжках, зрештою вони нас оточували постійно в міському просторі. І для нас не надто очевидно, для широкого загалу, що їх потрібно змінювати. Але, власне, активна фаза російсько-української війни актуалізувала цю проблему. І те, що постійно з роками відкладали або знаходили причину, чому цього не варто робити саме сьогодні, просто перекреслило і актуалізувало саму цю проблему, тому що стало зрозумілим, що війна – це війна не тільки в плані війни на полі бою, це, перш за все, ну, зокрема, війна так само в смислах, війна історична, війна на філологічному полі, тобто ця гуманітарна складова війни, вона дуже важлива, тому що, як ми побачили в проявах, гібридних проявах війни, власне, спекуляції, маніпулювання історичним минулим, особливо в постколоніальних країнах, дуже ефективно працює в випадку роботи з суспільством. Тому, очевидно, цей процес став, ну, більш, ну, актуальний, і, власне, мені здається, якби не ці обставини, історичний контекст, я думаю, ми би до сьогодні це питання відкладали до невідомо яких років. Тарасе, питання знову до тебе. Ти вжив термін, Боже, який ж ти термін вжив? Що я хотів сказати? Деколонізація? Прошу? Деколонізація, можливо. Деколонізація. Чому ти вважаєш дерусифікацію львівської топоніміки деколонізацією? Або навпаки? Зараз, перш ніж я перейду на відповідь на питання, я фактично продовжу відповідь Данила, бо наша ініціатива зароджувалася як ініціатива з дерусифікації. І, власне, в нашій первинній версії подання було 34 найменування. І вони так чи інакше стосували, власне, дерусифікації. Але в процесі роботи ця концепція частково трансформувалась. І сьогодні робоча група, яка вже півтора місяця працює над перейменуванням, має назву робоча група з деколонізації топоніміки Львова. І тут ми розуміємо, що ми вийшли на дещо ширший контекст, оскільки дерусифікація є частиною концепції деколонізації, яка в собі охоплює значно ширший спектр колоніальних практик, які ми успадкували з минулого покоління. Колоніального, власне. Ми тут говоримо, перш за все, найбільш пізній колоніальний період – це, власне, совєтська епоха. Але цьому передувала, по-перше, для значної частини України – це такий період російського великодержавства. У нас тут була мова про, скажімо, польську колоніальні практики, які відрізнялися від російських, безумовно. В випадку Закарпаття ми можемо говорити і про угорську, і так далі. Так? Якщо ми виходимо за межі суто Львова, то ми розуміємо, що ми успадкували великий пласт історичного минулого, яке не є наше. Ми його просто, ну, прийняли мовчки, не переосмисливши. І частина суспільства вирішила, що це частина нашого історичного минулого, критично не осмисливши його. Я, безперечно, не стану заперечувати, що історію не викреслиш, і її якби не можна забувати. Але її потрібно переосмислювати з точки зору нарації нашої, тобто те, як ми бачимо себе у світі і себе поруч з іншими у світі. І, власне, от частина оцієї завдання переосмислити топоніміку з точки зору української нарації, це є одне із завдань, яке ми поставили як ініціативна група собі, і зрештою запропонували це робочій групі, і робоча група, в принципі, погодилася з нашим підходом. Хоча є певні такі незначні там розходження щодо певних позицій, я думаю, ми про це поговоримо.
Але на загал концептуально є розуміння того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Данило, скажи мені, як формувався цей список? І за що попало Герцену? Ну, я так розумію, що, що до Герцена це таке більш так, випадково став твоїм питанням. Можна сказати, за що Чехову, за що Чайковському. Я про це постійно думаю і теж уважно слухаю колег, які є, скажімо, прихильниками залишити якісь певні найменування. Мушу сказати, що я так, може, глобальніше відповім на це питання, що ми з Тарасом, так, нам... скажімо так, 30 плюс, плюс-мінус 35 років, тобто це для розуміння покоління і розуміння, в яких обставинах історичних ми виростали. Ми дуже добре знаємо російську літературу, і я думаю, що ну, це певне лукавство нам закидати, що ми є абсолютно необізнані, і ми, як ті, скажімо, революціонери бездумні, рубаємо якісь певні культурні контексти, не розуміючи їх. Спокійно. Детально читали Достоєвського, детально читали Чехова, захоплювалися Леонідом Андрєєвим, читали Анну Ахматову і Маріну Цвітаєву, Олександра Блока і Сергія Єсєніна і Бориса Пастернака і Владимира Набокова. А я взагалі проходив детально курс руського язика і руської літератури в університеті імені Франка для того, щоб задовільнити години викладачів російської кафедри, якої вже зараз немає, і всі ті падежі і так далі, все це мені було добре відомо. От. І зрештою в приватній своїй бібліотеці, ну, примітка донедавна, я мав досить непогану підбірку книжок російської літератури і думав про те, що буду до неї звертатися впродовж свого, скажімо так, філологічного наукового життя. Як показав досвід, не звертаюся. Звертаюся до Гемінгвея, звертаюся до Селінджера, звертаюся до... там, я не знаю, інших американських, шведських, французьких, латиноамериканських, африканських, японських авторів, головно українських, ну, до російських не звертаюся. Це такий момент, так, що, власне, веду до того, що для мене особисто, скажімо, переосмислення цього постколоніального, пострадянського, постсовєтського спадку, великою частиною якого є російська література, зокрема, ну, також російська академічна музика – це дуже непростий і болючий процес. І мушу сказати, можливо, я про це колись напишу в якомусь есеї, коли до цього дозрію, що те, що я більшість книжок зі своєї приватної бібліотеки, власне, російської класики літературної 19-20 століття здав на макулатуру, це дуже цікавий процес. І він мені, ну, може, не настільки сильно, але в певному сенсі нагадує епізод з «Володаря перстенів» Толкіна, коли там той чи інший персонаж прощався з перстнем, так? Він це зробив, але які муки він переживав. Я в цьому готовий признатися, так? Я здав це на макулатуру, але, ну, я мусив якось розірвати цей міцний пластир, який своїм клеєм впився в моє якесь філологічне тіло. Але це був процес звільнення, певного очищення. Справа в тому, що перейменовуючи топоніми, і про це вже тисячу разів говорилося, писалося у Фейсбуці в Тараса Радя, в його статті на Збручі, яку всім рекомендую прочитати. На нашій комісії окремі виступи наших колег, з якої я би з радістю казав опублікувати, що ми не принижуємо жодним чином внесок відповідних діячів російської музики чи російської літератури в світовому контексті. Будь ласка, все нормально, хай буде, так? Зараз Україна переживає дуже такі особливі часи. Часи жахливого знищення себе з боку Росії, але водночас часи великого очищення. І я би сказав, що ми справді мусимо розуміти, що очищення справді перебуває не лише на рівні якогось такого воєнного плану, але також на рівні ментального, інтелектуального, освітнього, духовного плану. І засміченість, я навіть так наважуся сказати, зокрема у Львові, топонімами якихось, даруйте за слово, чувачків, якимись чувачками, які, ну, не зовсім відповідають, скажімо, якимось сучасним стандартам розвитку молодих поколінь українців, мені здається, це питання є абсолютно на часі. І коли, наприклад, ми спілкуємося з нашими старшими колегами, які входять до постійно діючої комісії при Львівській міській раді, які відстоюють певні позиції щодо збереження тих чи інших топонімів, я на противагу цьому можу сказати, що
Мені важливішим є мій син і діти моїх друзів, які часто ставлять певні запитання. І часто ці запитання є набагато ґрунтовніші і принциповіші, ніж запитання мого покоління чи старшого покоління. І це питання звучить так. Толстой, хто це? Чому його вулиця є у Львові? Як я можу дитині це пояснити? Ой, ти знаєш, ми просто підколоніальна країна були довший час. А чому? Ну так давай цього позбудемось, давай вперед. От. І, власне, тут хочеться справді зробити це очищення простору для прийдешніх поколінь. І ще я хочу сказати такий момент, що як мені зараз уявляється ця вся дерусифікація і деколонізація. Під час існування держави Радянського Союзу, коли велася дуже грамотна, послідовна, цілеспрямована політика ідеологічна, був певний пакет прізвищ чи якихось інших топонімів, там географічних, якихось локальних, інших, подієвих і так далі, які, так би мовити, наносилися на мапу міста, містечка, села таким от цілим пакетом. Так, це такий певний канон, от. І дуже добре, власне, якусь таку начебто просту річ сказав колега Богдан Тихолос, я її повторю, що Антон Чех, блискучий російський письменник, з'явився у Львові на вулиці, так, його ім'я з'явилося на одній з вулиць Львова, не тому, що він блискучий письменник, а тому, що він росіянин і представник великої російської культури. Коли ми, львів'яни, вільні, незалежні представники держави Україна, захочемо, якщо на це буде наша воля, ми собі цю вулицю Чехова назвемо тоді, коли ми захочемо, а не тоді, коли панівна влада радянсько-російська це зробила в Радянському Союзі, не питаючи нікого із місцевих жителів про це. Ну, такий мій, можливо, трошки політико-ідеологічний коментар. Хлопці, в мене відразу є кілька питань. Якщо говорити про вулицю Льва Толстого і її перейменування, чи це йдеться про те, що Толстой для вас, львів'ян, більше не є класиком, і він вже, ну, погано, насправді ми тепер тільки починаємо розуміти, що він насправді погано писав. Чи скоріше, може, йдеться про маркування держави, в кейсі якої було завжди там Толстой, Достоєвський, і час від часу там хтось з інших, то не були класиками, то вже не були класиками, то ще щось. А вулиця Сахарова, здається, теж був росіянин, правда, він не письменник, але ну, ще та фігура російського правозахисного дискурсу. А чому його немає в цьому списку? Щодо Толстого, то я тут одразу хочу там знову повторити, так, що ніхто зараз у Львові не займається, наприклад, актами спалення томів Толстого. Ніхто у Львові не займається вилученням творів цього письменника з бібліотек. Особливо, коли йдеться про наукові такі поважні бібліотеки, бо коли йдеться про публічні бібліотеки для, скажімо так, більш масового читача, то тут інша справа, там є інші критерії. Так, йдеться більш про такі фундаментальні речі. Ніхто зараз не очорнює це прізвище. Йде дискусія. І, до речі, щодо Толстого, тут теж можна справді сперечатися і дискутувати. Це є вже рівень академічної розмови наукової про його якісь моменти там цього русу. Міра, наскільки він присутній, наскільки він не присутній. Так, є відома стаття Євгена Малонюка «Толстоєвський», де він висловлює свою позицію. Є інші позиції, от і так далі. Зрештою, Толстой об'єктивно присутній в багатьох світових курсах літератури в провідних університетах. Це питання до дискусії. Ми не будемо кричати, верещати про те, що заберіть Толстого. Ми будемо академічно на цю тему говорити, тому що ми є не варвари, ми є інтелектуальна нація. Щодо вулиці, так? Щодо вулиці. Ну, тут я хочу пригадати одну таку фразу Івана Франка, яку він, власне, сформулював в своєму есеї «На склоні віку», де він акцентує на тому, що в певних історичних моментах потрібно мати якусь таку певну дозу національної виключності.
так? Тобто це такий неминучий аспект якогось такого ставлення себе на перше місце заради зміцнення своєї ідентичності. Грубо кажучи, ми от зараз після пандемії коронавірусу, слово «карантин» часто вживалося. Я думаю, що ми ставимо зараз так звану велику російську культуру на довгий карантин, з тим, щоб до неї пізніше повернутися з більш очищеною свідомістю, там, не знаю, смаковою, естетичною, інтелектуальною, методологічною, якою завгодно, і потім вирішити, наскільки нам буде потрібна ця література. Я думаю, що ми зможемо читати ці тексти, але нам потрібно трошечки відсторонитися від цієї залежності, від цього. Тобто тут я, до речі, можливо, таку скажу ще... досить, ну, може, таке сленгове слово, але мені воно дуже сподобалося. Під час війни, всі ці 3 місяці в мене вдома перебувало досить багато людей, друзів, які виїхали з Києва з-під обстрілів. Я, власне, з приємністю надав їм простір, щоб вони тут перебули цей важкий період. Ми дуже багато часу проводили разом, що, зокрема, приводило до якихось таких дивних часом ситуацій, якогось емоційного перевиснаження. І один з моїх, власне, колег, які жили вдома, сказав, що в нас перетуз, так? Так от, з російською культурою в нас, українців, перетуз. Надто багато вже цього всього, так? Ми втомлені, ми перевиснажені, ця російська культура постійно цюпає нам в якісь наші місця ментальні, хочеться просто від неї відпочити. Тому я думаю, що в цьому контексті треба теж розглядати міський простір і топоніми. Це один момент. Інший момент, що так коротко скажу, бо це, напевно, одна якась така дуже велика тема, що, як виявляється, у Львові було дуже багато цікавих особистостей, щодо яких варто би було подумати про топоніми. І це, зокрема, є не лише українці, але також євреї, поляки, французи, греки, вірмени, німці. І, як виявилося, коли ми, скажімо так, відкрили цей, як каже Тарас, цю пляшку джин, випустили джина з пляшки, так мовити, запустивши збір, так би мовити, ідей щодо нових найменувань, виявилося, що люди, професійні середовища, громадські організації, галузеві середовища і товариства готові пожертвувати багатьма вулицями, щоб втілити ідеї щодо тих людей, які були репресовані, забуті і які творять львівську історію. І знову ж таки, тут йдеться не лише про українців. Щодо Сахарова, так само, як і щодо Гоголя, ми вирішили відкласти це питання на пізніше, як і зрештою щодо деяких інших діячів української культури з доволі такою неоднозначною біографією. Це не означає, що вони не можуть точно не будуть перейменовані, це означає, що, можливо, до цього комісія ще повернеться і якісь збереже, так би мовити, простір цих вулиць для якихось подальших ідей. Так? Тому в випадку Сахарова, то ми вважали за доцільне дослухатися до думок наших колег, які мають стосунок до дисидентського руху, до середовища політв'язнів, до людей, які, зрештою, перетиналися з Сахаровим. Але далі буде видно. Так? Я думаю, що треба пройти теж певний такий період якогось розуміння, так, наскільки ця постать є важливою у львівській топоніміці, і ми до цього, може, повернемося ще. Якщо є час на відповідь коротенько, я попробую теж. Ну, дивись, наша ініціативна група не виходила з принципу нульової терпимості до російської традиції. Тобто в нас немає за ціль випалити з міського простору будь-які найменування, які пов'язані хоч якось з російською традицією. Завдання все ж таки стояло деколонізація. І, звичайно, в тих випадках, де були відносно, як я вже говорив, нейтральні найменування, і Толстий, Чехов, Чайковський потенційно, власне, попадає у цю проблематику межовості культурної ідентичності і множинності ідентичностей, що було достатньо поширеним явищем, як на 18-19 століття. І, власне, там виникало найбільше, якби, дискусій щодо того, де повинна проходити ця межа дерусифікації. Тобто, наскільки далеко ми можемо поширити цей критерій дерусифікації. І зрозуміло, що якоїсь однозначної усвідомлення
Де вона завершується, немає, крім того випадку, коли ми використовуємо принцип тотальної нетерпимості. А ми, власне, від цього принципу відмовилися. Стояло питання, по-перше, з точки зору української нарації, чи представники російської традиції, як вони, яке вставлення в них було до української історії, культури і традиції. Так? У випадках комплементарних відносин виникало так само застереження, чи це є аргументом позбутися цього прізвища, бо маючи дуже часто навіть кровні зв'язки з українською землею, вони все ж таки залишались представниками великої російської культури, як самі росіяни люблять означувати свою традицію. Відповідно, ми для себе дійшли згоди, що в тих випадках, коли ми не знаходили однозначних прикладів комплементарного ставлення до української традиції, ми вважали за доцільне ставити питання про перейменування. І там відбувалися на робочій групі достатньо жваві дискусії, а там, де ми сумнівалися, залучалися фахове середовище, літератори, мистецтвознавці, науковці, історики, які давали свою таку довідку, яку робоча група дослухалася до неї. Ну і ще важливе, це так званий фактор хороших росіян, умовно хороших росіян. Це так само нова свіжа, новий свіжий критерій хороші і погані росіяни, він дуже умовний. Але якщо ми залишаємо в міському просторі хороших росіян, то Сахаров – це один з них. Це людина, яка цілеспрямовано працювала в правозахисній Морусі, і щодо якого не було взагалі застережень жодної людини. Можливо, крім того, хто тотально хоче вичистити будь-які закінчення на «ов», я так зараз дещо утрирую. Таких насправді було мало. От, власне, той, хто був готовий стояти за Сахаром, було дуже багато. А Толстой, власне, підпадав під критерій, що з точки зору української нарації, він все ж таки, хоч він не є поганим росіянином, але він є частиною великої російської традиції, так чи інакше. І для Росії я не бачу взагалі проблем. Це приклад, навпаки, власне, гуманіста, умовно, назвемо так, на фоні цих шовіністів, які були традиційно провалювали цьому культурному просторі. Тому з точки зору взагалі майбутнього Росії, мені здається, саме на такі постаті повинно будуватися майбутня Росія, нова Росія майбутнього. А власне, отакі як Достоєвський, Біляєв і так далі, оце, власне, проблема не тільки українського культурного простору, але я б навіть сказав, що навіть російського культурного простору. І ця дискусія має відбуватися в майбутньому в російському публічному просторі. Данило, прошу. Так, я тут, якщо можна, Юрку, перейму трошки цю естафету, бо маю думки. Я думаю, що тут... Бачите, одним з чинників, одним з критеріїв відсвіження... Важне питання про критерії, так. Відсвіження, оновлення міського простору, до речі, які звучать в межах засідань нашої робочої групи, і де я дуже багато вчусь від колег, які в цьому більше тямлять набагато, і дослухаюся до них, то... Є, власне, певна чинник актуальності, так, такої глобальної, культурної, ментальної, історичної актуальності. Ми чудово розуміємо, що світ рухається вперед. І ми розуміємо, що і в приватному своєму житті, в професійному житті, в галузевому житті, ми для того, щоб бути адекватними, актуальними, мусимо реагувати на ті виклики, які є в світі. Навіть якщо наша реакція є там негативна чи обурлива, але ми мусимо якось взаємодіяти з цим дискурсом, контекстом. Ну і тут знову ж таки діти, учні, студенти є чудовим таким лакмусовим папірцем тих змін. І якщо, наприклад, зробити певний зріз того, що, наприклад, у Львові сьогодні читають, якщо говорити про літературу, літературні постаті, молоді, активні, цікаві люди, то прізвище Толстого там не буде. Там буде прізвище Грицька Чубая, там буде прізвище, до речі, Дебори Фогель, яка дуже впевнено і стрімко стає однією з важливих авторок Львова. Так, і для мене є надзвичайно важливо, щоб вулиця її
імені була у Львові як представниці єврейської спільноти, як найвидатнішої письменниці єврейської у Львові, як жінки, як науковиці, як просто дуже доброї авторки. Це є, наприклад, Олег Лишега. Так, я розумію, що йдеться про трохи вужче коло. От, але сьогодні, в принципі, коли ми говоримо про читання літератури, зрештою, такого ж рівня, як Толстой, так, ми говоримо про вужче коло. Ми говоримо, наприклад, зрештою, про письменників трошки давніших, яких читають українці у Львові. Так, це Іван Франко, наприклад. Я не кажу, так, вулиця Франка є у Львові. Так, тому вона і залишається, тому що це є живий, актуальний автор, і підтвердженням цього є, наприклад, активність музею Івана Франка у Львові і всі ті флюїди, які розгортаються від цього прізвища. Тому мені здається, що така, так би мовити, там зміна, відсвіження простору, вона є також певною даниною, певним підтвердженням того, що є навколо. Ну не може, наприклад, проходити по вулиці пересічний житель міста чи гість міста і просто не розуміти, навіщо це прізвище тут фігурує, якщо воно, ну, не має стосунку ані до Львова, не є актуальним сьогодні. Ну і тим більше, що тут ще такий важливий чинник, не забуваємо, що зараз відбувається в Україні. Для мене особисто, я розумію, що це не є найголовнішим якимось таким чинником, але для мене він є дуже важливий. Так, після всього того, що роблять представники держави Російська Федерація з моїми співвітчизниками, моє емоційне, моє бурхливе, моє якесь психологічне рішення є справді дати відсіч. Та відсіч. Данило зникає. Так, добре. Не страшно. Зараз я сподіваюся, що відновиться зв'язок. У мене є насправді трохи реакція. Дозвольте поділитися, колеги мої і ті, хто дивляться наш ефір, потім будуть дивитися наше відео в записі. Для мене важливим критерієм, і здається, щодо вулиці, якої немає в цьому списку перейменувань, виправте мене, якщо я не маю рації. Є така вулиця Сербська. Гарна історія пов'язана з цією вулицею. Отже, справді до Другої світової війни у Львові була вулиця Сербська. Ми не знаємо причини її такої назви. Але коли до Львова зайшли окупаційні німецькі війська, вони перейменували вулицю Сербську на вулицю в українському її варіанті Хорватську, Кроатенштрассе. З зрозумілих причин, так, незалежна Хорватія була одним союзником Німеччини в Другій світовій війні, навіть від Сербії. В 44-му році Сталін вертає або переназиває вулиці її сучасну назву Сербська. Отже, треба зрозуміти, що це не є середньовічна назва. Єврейська, Руська і так далі, і так далі. Дуже багато таких вулиць є в старому середньо чи пізньосередньовічному Львові. Так, з зрозумілих причин це є вулиці, які ознаковують ареали життя певних етносів народів в стародавньому місті. Отже, що ми тут маємо? Роком, 44-м роком і фактично досі. Ми беремо участь в чужій міфології і в чужій зміні чужинських векторів. Приходять німці, називають Хорватська, приходять радянські війська, так, росіяни, на честь ще тоді друга Тіто, перейменовується в Сербську. Так, ми розуміємо досі історичні і ментальні зв'язки, попросту кажучи, хто в Європі єдині, хто підтримує Росію, і кого серед
якби російських чи то найманців, чи то добровольців ми зараз бачимо в російських окупаційних військах в Україні. Правильно, СЕП. Отже, не хочеться брати участь в чужих міфологіях і в чужих війнах між Німеччиною, там Росією і у Львові. То одна вулиця, то друга вулиця. Це чужі наративи, абсолютно не наші наративи. Давай, можливо, я розпочну, а Данило, якщо матиме бажання, продовжить. От твоє запитання – це яскрава відповідь на питання про те, що міський простір – це місце для ідеології, зокрема. І якщо глянете на довідник вулиць Львова, то вони в середньому змінювали свою назву там 6-8 разів. І це було завжди пов'язано з приходом нової влади, окупаційної влади на цю територію. І якби це НАТО... Це надто очевидний факт, щоб його не помічати навіть для тих, хто знаходить виправдання, що перейменування не на часі. Бо це надто очевидна річ. Тому, безумовно, те, що відбувається зараз, це так само слід розглядати з точки зору деідеологізації, але частково і так само ідеологізації, але вже з точки зору української нарації і української міфологеми, називаємо це так. Щодо конкретно вулиці Сербської, то вона ж насправді появилася ще в австрійські часи, в другій половині 19 століття. Хоч достеменно не зрозуміло, чому саме так її назвали. І, зокрема, в робочій групі піднімали питання, поміж інших, чи недоречно перейменувати вулицю Сербську. Але разом з тим, там, щоб ти розумів, було ще багато інших топонімів, які названі різними або на честь різних держав, або і інших географічних об'єктів, переважно які пов'язані з російською або імперією, або Совєтським Союзом. І, зокрема, там і Таджицька, і Курильська, і Коряцька. І там, насправді, в нас був окремий блок географічних топонімів колоніального минулого. І під час дискусій дійшли консенсусу щодо того, що ось ці топоніми на даний час розглядатися не будуть, не тому, що це не потрібно, а тому, що це може бути фактором потенційного конфлікту, міждержавного конфлікту і напруження з точки зору там консульств, посольств цих держав, топоніміку яких буде потенційно може бути змінено. І було прийнято, я не знаю, Соломонове рішення чи яке, яке полягає в тому, що відкласти оцей блок питань на пізніший період. Можливо, на другий етап деколонізації, бо, в принципі, наша ініціатива не закінчується на дерусифікації. Ми, в принципі, мали намір продовжити цю місію, оскільки, попри це, ще залишається багато топонімів, які, очевидно, потрібно розглядати і надалі. І вони попали в так званий резерв. Хоча по окремих з них я не був згідний, щоб їх відкладати. Адже, наприклад, ти згадав сербського, там хтось піднімав питання угорської. Так? Якщо ми будемо суто розглядати топоніміки з точки зору поточного часу виключно, а не в трохи ширшій історичній перспективі, то ми можемо стати заручниками певної політизації процесу. Це теж треба бути обережним, бо приймати рішення по перейменуванню вулиць суто, виходячи з контексту сьогодення, може бути певним спотворенням, бо все-таки називництво вулиць треба розглядати з перспективи довгої, тобто 50 років там, і довше. І, можливо, певні подібні питання потребують холодної голови, так, коли ти вийшов поза контекст. І я думаю, ми щодо цього питання, зокрема, і сербської, і угорської, і таджицької, і узбецької, і всіх інших, я думаю, ми ще до нього повернемося в найближчому майбутньому. В мене питання. Якщо можна, чи можемо ми пройтися, принаймні, зачитати той список вулиць, який є у Львові, який є... висунутий вами, але або погоджений на перейменування,
А далі поговорити, якщо можна, про чому здається. Може виправте мене, якщо я неуважно дивлюся. Вулиця Рєпіна. Напевно, вона залишається, як я розумію, чи ні? Натомість є ідея перейменувати вулицю Булова. Чому? Чим Рєпін, автор запорожців, кращий за Булова, вчителя Шевченка? Так, Тарас мовчить, то певно я скажу. Ну тут я згадаю про певні фахові сегменти нашої робочої групи, яка утворена у Львівській міській раді з представників постійно діючої комісії, але також із залученням різних експертів з різних середовищ. Я, наприклад, особисто є представником літературного середовища, десь частково музичного, але аж ніяк не мистецтвознавчого. Тому, наприклад, Василь Косів, ректор Львівської національної академії мистецтв, який є членом цієї робочої групи, зібрав середовище в такому робочому порядку в академії мистецтв, де вони, власне, дискутували, спілкувалися і дали таку, так би мовити, історико-фахову довідку про те, що справді ідентичність Іллі Рєпіна є радше українська, ніж російська, і більше того, є певний сенс перейменувати цю вулицю з Рєпіна на Ріпіна, з огляду на те, що його прізвище писалося через Ять, і жодного разу ми не маємо ортографічно його прізвище через російське «є». В даному випадку я просто переказую цю доповідь фахової групи, експертної групи на цьому засіданні. І, до речі, так само щодо таких, про те, що говорив Тарас, щодо вулиці сербської, щодо вулиці узбецької, туркменської, таджицької, якщо така є, вулиці білоруської, що ми знаємо чудово, що яке зараз є ставлення Білорусі до України, то справді було прийнято таке дипломатичне рішення, щоб зараз не робити надмірних кроків. От, але знову таки тут, напевно, найкраще в цих питаннях звертатися до істориків нашої групи, зокрема до Андрія Козицького, Василя Кметя, до Андрія Гречила та інших. От. Ну, а щодо Рєпіна, то справді, я думаю, для багатьох із нас може стати причиною так цей процес новоназивництва зазирнути в біографію і творчість тих чи інших діячів. Так, і напевно тут таким визначальним критерієм, ти запитував про критерії, ми не займалися зараз перелічуванням критеріїв, але ну, ми прийняли для себе критерій, принаймні та частина робочої групи, яка активно виступає за перейменування, це як сама ця особистість позиціонувала себе ідентичнісно. Так? Якщо людина, наприклад, вважала себе частиною великої російської культури, але любила Україну як територію свіжого повітря, чудового курорту, гарних дівчат і мелодійної народної пісні, ну, типовий набір колоніальний, ну, то перепрошую. Якщо людина трошечки серйозніше ставилася до української ідентичності, ну, тоді так, є сенс подумати про збереження. Тарасе, хочеш додати? Ну, і перелік є. Нагадаю, що загалом мова йде про 53 топоніми, 41 у місті Львові і ще 12 у суміжних населених пунктах Львівської територіальної громади. Це Винники, Рудне і Підрясне. Нагадаю, що в нас після децентралізації відбулося укрупнення громад. Відповідно, тепер компетенція Львівської міської ради поширюється за межі Львова, так само на ще 16 населених пунктів. Тобто і ми, як ініціативна група, і загалом як робоча група, розглядали топоніміку в контексті Львівської територіальної громади. Я не знаю, чи є зараз потреба зачитувати усі 53 назви, оскільки вони і так були активно поширені і в соціальних мережах, і засоби масової інформації. Безумовно, зверну увагу, що поміж них є топоніми, які, безперечно, викликають певну неоднозначну реакцію частини суспільства, невеликої, і це переважно було кілька прізвищ, які відносно періодично з'являлися щодо там сумнівів доцільності перейменування цих вулиць. І це було переважно все-таки представники старшого, називаємо, покоління.
І я це для себе, принаймні, знаходжу пояснення в цьому, в тому, про чого ми починали нашу сьогоднішню розмову, що це покоління, яке обрало цих представників в радянський період як ковток свіжого повітря. І треба розуміти, що це цілком розумне і правильне бачення на цей момент. Контекст тоді був такий, що будучи в тюрмі народів і обмежений дуже вузькими рамками свободи, ти міг вибирати, скажімо, між поганим і там дуже поганим, так? І те, що так чи інакше якось тяжіло до якоїсь там західної традиції. І от, безумовно, оці приклади, які ми зараз пропонуємо перейменувати, а для них це в їхній молодості, в наш період, це було те, що формувало їхні світогляди цінності. Це дуже зрозуміла позиція, чому вони, власне, стають на захист сьогодні. Але я ще раз зверну увагу, контекст історичний змінився. Змінився обставини. Я не говорю не тільки про війну, я говорю про 31 рік незалежності. Змінилось багато що. Ми для себе відкрили світ, якого вони тоді об'єктивно не могли бачити. Ми сьогодні дивимося на світ не очима російської традиції. Треба розуміти, що ще в 90-х і навіть в нульових усе нове, що приходило в Україну, приходило після перетравлення його в Росії. А потім ми це фактично вторинний продукт споживали. Сьогодні ми вже споживаємо ідеї на безпосередньо від першого джерела, тобто з Заходу. І нам не потрібно інтерпретацію Росії і російської традиції цих речей. Тому, власне, коли ми приймали рішення по подібних, назвемо там, умовно хороших росіянах, ми, власне, виходили з цієї логіки, що не тому, що вони погані самі по собі, а тому, що вони вже в контексті сьогодення не актуальні для України, але вони до сих пір дуже актуальні для Росії. І, власне, Росія всіляко піддає остракізму їм, бо вони вибиваються з тої традиції великодержавної, шовіністичної, імперіалістичної, мілітаристської, яка вибудована сьогодні. І, власне, парадокс. Ми намагаємося рятувати хороших росіян в Україні, виправдовуючи, власне, їхню гуманізм для себе. Той час, коли самі росіяни їх піддають остракізму. І мені здається, власне, ця логіка є дещо хибною. Тоді вона була виправдана, але сьогодні треба від неї відмовлятися. Хлопці, в мене є одне таке не по суті питання, але за логікою. В нас в коментарі є зауваження в першу. Львівська у різних містах, вона зазвичай перев'язана до напрямку, а не до політичної карти. А чи потрапило в чи є в списку вулиці під перейменування, які означують якісь історичні напрямкові? Нема, Юрку, немає. У Львові нема вулиці Московської, у Львові нема там ще якоїсь вулиці схожої. І за більшість вулиць, які названі справді за якимись географічними принципами чи іншими принципами, є збережені. В нас, в нашій робочій групі, взагалі в постійно діючій комісії з перейменування вулиць, є блискучий фахівець на цю тему, професор Андрій Гречило. Я думаю, такого плану речі це передусім до нього запитання, він насправді всіх нас дуже-дуже добре консультує, як урбаніст-знавець, попри деколи емоційні свої коментарі. От, і, власне, він ще з групою колег-істориків зараз при тому майбутньому процесі найменування дуже теж відстоює цю позицію такого комплексного підходу, де мають місце і відновлення історичних назв, де мають місце якісь локальні особливості, де мають місце якісь речі, пов'язані з якимось колоритом, можливо, суто ландшафтним. Безумовно. Просто коли ми говоримо про дерусифікацію, зрозуміло, що в нас напрямок локальний. В нас є Стрийська, в нас є Городоцька, в нас є там ще щось. Ну, Богдана Хмельницького колись була Волинським шляхом, Тараса Шевченка колись була Янівська. Це теж цікава дуже тема, але вона не входить конкретно в цей дискурс. Так? Але я хочу запевнити авторку запитання, що група істориків обов'язково подбає про те, щоб певна частина тих найменувань, які ми зараз маємо здійснити, була не лише, скажімо так,
національно-політична, але щоб вона була також історична, локально-ландшафтна, за принципом кущових назв і так далі, і тому подібне. З мого боку, я, наприклад, буду всіляко дбати про те, щоб в нас теж така була своєрідний квотний принцип дотримано, щоб були, скажімо так, серед постатей особистостей представники різних галузей, і художники, і письменники, і музиканти, і науковці, хіміки, фізики, політичні діячі і так далі, і тому подібне. Я лиш доповню відповідь Данила. Абсолютно все погоджуюся з Данилом. Не стояло взагалі питання з погляду концепції нашої, щоб міняти ось ці напрямкові топоніми. Мова йшла тільки, власне, про топоніми, які пов'язані переважно з совєтською традицією. Ми вже про це неодноразово сьогодні згадували, не буду повторювати. Що важливо, от цього тижня розпочнеться другий важливий етап перейменування. Власне, почнеться, я думаю, непростий етап дискусії щодо пошуку нових назв для вулиці, які запропоновано для перейменування. І там одним з перших критеріїв, які ми для себе як робоча група прийняли, є те, що ми будемо дивитися, чи оці вулиці, які пропонуються перейменувати, мають історичну назву збережену. І наскільки доречно повернути історичну назву. Достеменно зараз не можу відповісти за рішення, яке буде прийнято комісією, але я припускаю, що якась незначна кількість історичних назв може бути повернена в процесі підбору нових найменувань. Єдине, я не переконаний, що це буде велика кількість, так, бо навіть вже є підготовлених в наших матеріалах перелік історичних назв, які ми всі, як члени робочої групи, ознайомлені. І треба розуміти, що багато з них вже не актуальні сьогодні, а дуже часто треба розуміти, щоб ми з одного колоніалізму не повертали інші колоніалізм, тобто відмовляючи від совєтського і великоросійського, щоб ми так само не повертали якісь польські, умовно кажучи, так? Бо треба розуміти, що мова йде не тільки про російську традицію і окупацію, так? В різні періоди і до російської окупації так само були окупаційні режими, які в міському просторі реалізували так само свою міську свою ідеологію, так? Тому там, де це доречно, будуть, я думаю, повертатися історичні назви. Виникло одне велике непорозуміння, як я бачу, і свідченням цього є запитання від нашої Наталки Цюпак в чаті. Отже, йдеться про роботу комісії міської, Львівської міської ради з перейменувань. Чи правильно я розумію, що, Данила, ти не є членом, ти не є депутатом міської ради? Юрко, тут... Ага, ні, все гаразд. Я просто помітив, що начебто нема прямої трансляції, вона є. Ні я, ні Тарас, ми не є членами, ми не є депутатами Львівської міської ради. Більше того, я скажу. Тут я зараз поясню ситуацію, бо ми теж не завжди старосом на початку все розуміли. Отже, при Львівській міській раді є постійно діюча комісія з перейменування вулиць, в яку входять аж ніяк не депутати Львівської міської ради, а лише фахівці, зазвичай історики, урбаністи, знавці міського простору, от також, можливо, мистецтвознавці, чи можливо, політики в минулому, так, які на громадських засадах виконують цю функцію. У зв'язку з тим, що ми маємо зараз війну, і в зв'язку з тим, що ініціатива щодо перейменування вулиць має цю ще, так би мовити, воєнну парадигму, так, парадигму таку потужну, тому що, як відомо, раніше при Львівській міській раді лише одна вулиця перейменовувалася щороку, так? І зараз Львівська міська рада вирішила в зв'язку з війною підтримати ідею нашої ініціативної групи і перейменувати десятки вулиць. Було створено, мабуть, одноразовий орган, розширену комісію чи розширену групу, робочу комісію чи робочу групу, так по-різному можна це називати, яка містить в собі частину членів постійно діючої комісії при Львівській міській раді, але також куди залучено додатково інших людей, зокрема депутатів Львівської міської ради, якими ми старосом не є,
а також фахівців, істориків, політологів, мистецтвознавців і так далі, і тому подібне, якими ми з Тарасом є. Зрозуміло. Отже, тим більше має сенс питання. Вам як членам комісії, зачитую його, вам як членам комісії важливо, аби мешканці тих вулиць, які будуть перейменовуватися, були залучені у процес вибору нової назви? Чи комісія зацікавлена вирішити все внутрішньо у своїх середовищах? Чому не виникає питання? Чому це питання виникає, перепрошую? Станом на зараз на сайті Львівської міської ради немає жодного протоколу засідань комісії, і мешканці здебільшого нічого не знають про роботу комісії. Отже, ми вибираємо назви вулиць, ви вибираєте назву вулиць для мешканців, і вони нічого не знають про це. Якби ви повели? Можна я відповім на це питання? Прошу. Наскільки мені відомо, окремо якогось оголошення, що, скажімо, яке безпосередньо адресовано, от як оголошення в класичному розумінні, не було. Тобто і на сайті міської ради, наскільки мені відомо, так само немає, що «Доброго дня, мешканці міста», оголошується конкурс на вибір назви, так от. Цього немає, безумовно. Якщо особа, яка запитується, має на увазі це, то відповідь так. Подібного оголошення немає. Але разом з цим треба зрозуміти, що процес є публічний. І, в принципі, ті, хто відслідковує роботу ініціативної групи і робочої групи, яка вже триває понад 2 місяці, то, в принципі, в процесі постійних повідомлень про результати засідань робочої групи є якби заклик подавати свої пропозиції. І потрібно розуміти, що міську раду зараз надійшло майже 2 сотні пропозицій щодо можливих варіантів назв для вулиць, які пропонуються перейменувати. Безперечно, ми не можемо стверджувати, що це пропозиції лише мешканців тих вулиць, які пропонуються перейменувати. Але, зокрема, серед них є такі, серед них є такі люди і мешканці. Але ще один аргумент для ширшого розуміння контексту. Вулиця не належить мешканцям міста. Тобто, все-таки називництво розглядається з парадигми комплексного підходу, системного, з точки зору міського простору. Бо якщо було б так, то вийшло, що одні мешканці вулиці хотіли би мати цю назву і інше. І вийшло б, нас, умовно кажучи, 2 однакові назви в різних районах міста Львова. Це я зараз дещо спрощую. Не треба сприймати це так безпосередньо. Але я так, щоб більш наочно було зрозуміло. Разом з тим, думка мешканців безперечно важлива. Бо все-таки мешканці, які живуть на цій вулиці, очевидно, їхня думка має бути почута, але мешканці міста мають розуміти, що кінцеве рішення має бути за депутатами міської ради і за Львівською міською радою. Чому? Тому що владі під час виборів делеговано повноваження представляти функції управління містом. І безперечно, місто і керівництво міста має проконсультуватися з мешканцями. Але кінцеве рішення, безперечно, має залишатися все-таки за тими органами, які уповноважені приймати ці рішення. От якщо підсумувати, мова йде про зараз робочу групу, це дорадчий орган. Він просто прийме пропозиції до розгляду. Він взагалі за результатами роботи робочої групи не буде жодного рішення прийнято. Далі його буде розглядати профільна депутатська комісія з питань культури. Депутатська, от те, що ти запитував в попередньому питанні, оці напрацювання буде розглянуто депутатами, а після того, як депутатська комісія розгляне, воно буде винесено на сесію Львівської міської ради. І кінцеве рішення будуть приймати депутати міської ради. Відповідно, є 2 канали подачі інформації мешканців вулиць. Вони можуть подати безпосередньо звернення через ЦНАП або управління культури, або через когось членів робочої групи, або через депутата міської ради вони так само можуть звернутися. І в неї кожна з 5 фракцій депутатських делегувала свого представника до цієї робочої групи. В принципі, я не бачу проблем з донесенням інформації. До нас, з Данилом і до інших членів робочої групи
достатньо активно звертаються різні, і просто наші знайомі, і просто мешканці міста, які знають, що ми беремо участь, так? І ми доносимо цю позицію до робочої групи, і повірте, ми не ігноруємо ці звернення. Єдине, я запевняю, що більшість цих звернень буде проігноровано не в тому частині, що їх не розглянуть, а тому, що просто в середньому зараз на одну топонім 4-6 пропозицій. Треба розуміти, що суто арифметично неможливо врахувати всі ці побажання. А тим не менше, я думаю, що це добра ідея насправді провести громадські слухання з місцями, живуть на вулиці, які пропонуються до перейменування. І, наприклад, бо я собі думаю, я просто трохи зараз працюю дуже багато з киянами. От наскільки пам'ятаю, де відбувається голосування, вибори, там пропозиції, вулиць. А можна зробити такий, голосування. Бо одна з найпопулярніших, значить, в Києві назв вулиці, коли мешканці масово хочуть, щоб їхня вулиця, яка до перейменування була названа, це, наприклад, Герої Маріуполя. От можна зробити фінансове голосування вулицями, хто збере більше пожертв, наприклад, на фонд «Повернись живим», той отримує назву Героя Маріуполя. От, можна і так, наприклад. Ще в нас питання. Я не знаю, наскільки це хороша ідея комерціалізувати. Це ідея. Але скажу, що серед запропонованих версій у Львові так само є назва, пропозиція Героїв Маріуполя замість вулиці Козленюка. Тому що вона раніше називалась Маріупольська, і є варіант або Маріупольська, або Герої Маріуполя. Ну, будемо дискутувати, побачимо, який буде результат. Ще питання. Знаєте ви ситуацію з перейменуванням вулиці, наскільки ви є в темі, в інших містах, особливо східніше за Київ? Бо маємо питання, ризикуємо ми при нашій толерантності і м'якості знову програти цей бій за самоідентифікацію та історичну обізнаність. Особливо, коли йдеться не про Львів, а про інші регіони, які до війни дуже ревно ставились до збереження радянської спадщини і російської культури. Ну, я одразу скажу, що не дуже поінформований, так? Тобто це те, що відомо з засобів масової інформації, як і будь-якому іншому звичайному читачеві їх, те відомо і мені. От, це, зокрема, про Дніпро мені відомо, що там була частина вулиць перейменована, і там власне було взято курс на воєнний дискурс, сучасний воєнний дискурс. Тобто тематичний діапазон нових вулиць, він стосувався виключно сучасної війни. Так само було зроблено в Івано-Франківську. Ми знаємо, що там десь 20 плюс-мінус вулиць було перейменовано власне на честь героїв сучасної війни. От, але мені особисто більше йдеться про Львів, так, і щоб навести таким так порядок тут і цю інфраструктуру українсько-львівську втілити у львівських топонімах. Я так само приватно відслідковую по можливості ініціативи в інших регіонах України. Знаю, що існує ціла окрема ініціатива, яка називається «Деукраїнізація України», яка цим просуває ідею, власне, декомунізації топоніміки, пам'ятників. Свого часу, власне, вони і питанням Леніна, пам'ятників Леніна займалися. Ну, і вони зараз переорієнтувалися в ракурс дерусифікації, фактично. Ну, треба розуміти, що в нас завершується дерусифікація, а от в містах Східної, Сходу і Півдня України це ще дуже часто до сих пір декомунізація, тому що там ще до сих пір часто залишаються вшановані постаті безпосередньо радянського періоду. Це окрема трагедія цих міст. І мені здається, це частина, власне, проблеми, яку ми сьогодні маємо в часі російсько-української війни. Оцей радянський наратив, який багатьма мешканцями цих міст приймається як свій локальний.
Щодо загалом деколонізації, дерусифікації, то це достатньо децентралізований і дуже часто хаотичний процес. Так? Це не проводить зараз держава. Я розумію, чому державі зараз далеко не до цього. Тому це зазвичай місцеві ініціативи. І контекст, і дискурс, який відбувається, дуже різниться від міста до міста. Бо є приклади, коли під тиском громадськості керівництво громад, наприклад, перейменовує вулицю Пушкіна на вулицю Пушкінську від слова «пушка», бо вони знаходять аргумент, що тут були колись гарнізони, стояли пушки. Відповідно, це як щось змінити, щоб нічого не змінити. Тобто це імітація процесу. Безумовно, такі випадки теж є. І це тому, що, власне, я зараз не готовий сказати, це якесь місто в Хмельницькій області, щоб ви розуміли. Це навіть не за Дніпром. Тобто проблема насправді залишиться. І навіть після війни ми бачимо, війна залишає по собі ще великий пласт для майбутнього переосмислення. Відповідно, якщо говорити контекст львівський і контекст інших міст, особливо чим далі на схід, він суттєво різниться. Дуже часто, якщо ми про Київ говоримо про сотні топонімів, у Львові про десятки топонімів, то в окремих містах Сходу і Півдня мова йде про просто кілька топонімів станом на зараз. Я не кажу, що на цьому процес закінчиться, але безумовно, є різні обставини. Там, де була нещодавно війна, там справді не до дерусифікації, а десь реально громадськість або не готова, або не має того активу, який би міг робити запит, суспільний запит на зміни. Ну так, навіть ви згадали про Київ. Текст, наприклад, Степана Бандери, так, переходить в вулицю Олени Теліг з одного боку, а з іншого боку в проспект Романа Шухевича. Та і при тому на проспекті Романа Шухевича є, наприклад, станція метро генерала Ватутіна, або, це північний міст. Це туди на Оболонь, з героїв там Сталінградської битви, яка поєднується з проспектом Степана Бандера. Так, але я думаю, що це очевидно буде, цей процес в Києві буде вже якось закінчений. Так. Дозвольте глянути, може ще є питання? Ні, немає. Скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте, коли ми отримаємо у Львові нові назви, якими б вони не були? Тут є, треба розуміти, що те, що на першому етапі сформовано список з 53 назв, це не означає, що мова йде на другому етапі про тотальне перейменування одночасно усіх 53 назв. Попередньо на робочій групі дійшли такої згоди, що спробуємо зараз перше перейменувати якусь незначну частину, скажімо, 8, перших 8-10 вулиць. І щоб їх не відтягувати надовго, бо всі ці дискусії справді будуть непрості, треба розуміти, і всі це розуміють. Власне, пропонувалося сформувати перелік там умовно перших 10 найбільш одіозних топонімів, щодо яких спробувати консенсусно дійти згоди щодо нової назви. І на найближчому засіданні Львівської міської ради запропонувати депутатам проголосувати ці пропозиції робочої групи. Поки що невідома дата першого засідання з різних причин, але я думаю, що не в останню чергу це засідання так само буде корелюватися з наявністю чи відсутністю цього рішення, оскільки міська рада вже 3 місяці не збиралася, депутати. Відповідно, я думаю, ці процеси будуть якось йти паралельно. Відповідно, ми будемо, як робоча група, так само орієнтуватись на попередню дату засідання, а депутати, я думаю, так само будуть орієнтуватися на
готовність певних пропозицій, щоб виносити це на голосування депутатів міської ради. А можна я зроблю інформаційний вкид, Тарасе, Даниле? Так. Він вже якось не вперше показує свою першість в оцінці, може, якихось речей з сучасного чи з дуже-дуже близького минулого, і намагається ніби переформатувати своїм ставленням, може, не зовсім персонально свою історію, але показати, хто є ху, а хто не ху. Йдеться про перейменування вулиці Джохара Дудаєва. В мене є така улюблена, справді, на мій погляд, я переконаний цілком в тому, дуже добра, хороша русская. Її звати Єлена Новодворська, яка казала, що вся російська демократія, весь російський лібералізм закінчується на українському питанні. Коли росіяни починають називати українське питання, вся демократія і лібералізм закінчується. Можу почати грати теж на чужому полі. І я би хотів, аби де-небудь в якомусь районі міста Львова з'явилася собі маленька площа, або якийсь маленький закуток найкращої доброї руської Єлени Новодворської. Юрко, то будь ласка, напиши сучасній російській еліті, пропаганді і так далі. Напиши, будь ласка, таке подання на адресу Львівської міської ради, просто донеси цю ідею, і вона буде розглянута. Певно, є сенс завтра то зробити. Отже, ми з вами почули, що ми можемо зробити. Ми можемо ставати навіть під час війни активнішими, давати, може, якісь свої пропозиції, напевно, не боятися, може, вони не будуть такі дурбаті, як ми собі можемо про думати. Тарасе, Даниле, дякую дуже за розмову. Хай збереже нашу батьківщину. Дякую навзаєм. Ми навіть сьогодні працювали без жодної тривоги. Приємно. Побажаю і на майбутнє нам теж без жодної тривоги до перемоги. Дякую за гарну розмову. Слава Україні!